Повертаються у нас команди на футбольне поле. У Металурга без замін, тому швиденько склад команди господарів вам назву. У воротах номер 12 Ігор Левченко. Захисники команди номер 4 Євген Корохов, капітан, номер 3 Денис Данюк, номер 15 Артур Кузнєцов, номер 2 Семен Дяченко. Центральна лінія номер 5 Едуард Сарапій, номер 10 Влад Ігнатів, номер 20 Тарас Ковальчук, флангові півзахисники Дмитро Лихобабенко, номер 17, номер 11 Євген Підлепенець, нападник команди Ілля Корнєв. Вікторія Миколаївка у воротах команди. Зараз бачимо, що заміна. У воротах команди номер 12 Руслан Зарубін, номер 19 Ігор Шевкунов, який отримав червону картку, номер 18 Олександр Яценко, номер 17 Богдан Суходуб, номер 3 Сергій Ретрушняк. Одразу Вікторія розпочинає другу половину з діагональної передачі на Максима Ганжу. Номер 7 Андрій Нелін, номер 14 Олександр Шимко, номер 9 Андрій Кузьмін, номер 10 Максим Ганжа, номер 11 Влад Середа. І замість Влада Рябцева на поле вийшов Євген, даруйте, не Євген, Іван Криєнко. А 0-0, і Металург має користатися тією перевагою, чисельною більшістю, яку вдалося здобути, і здобувати позитивний результат у першому матчі. Нагадаю, що за тиждень, 18 квітня, команди зіграють на стадіоні «Вікторія» у Сумській області. Прекрасний стадіон у Миколаївці під назвою «Вікторія», стадіон, який приймав матчі першої ліги. Стадіон, який було реконструйовано протягом останніх 2 років. Зараз Підлепенець на фланзі. Віддає Глибшина Семена Дяченка. Той на Ігнатіва. Ігнатів одразу на Підлепенця. Підлепенець виконує навісну передачу. Тепер у Вікторії шанси лише на контратаки і шанси на стандарти. Навряд чи команда буде володіти територіальною перевагою, зважаючи, що їх 10 польових гравців у Металурга, а у Вікторії тепер вже 9. Вилучення, нагадаю, що заробив Ігор Шевкунов. Неспортивна поведінка, непристойний жест на трибуни від Шевкунова. Пішов під час того, як він виконував кутовий. І арбітр не поцурався, Ростислав Дубіна із Дніпра, показати пряму червону картку. Забирає м'яч до рук Руслан Зарубін. Вікторія і у першому таймі особливо так не квапилася. Було це помітно в окремих мікроепізодах. Не один з таких призвів навіть до того, що червона картка була показана ще в першому таймі. Ігнатів віддав на Данюка. Зараз є нагода у Вікторії вийти в контратаку. Чисто відбирає м'яч Ігнатів. Одразу на ньому фолять. Зробив це Сергій Ретрушняк. І Семен Дяченко швиденько розігрує цей стандарт. Ну і тепер подивимось, як зможе використати Металург більшість.
поки що без замін у нас на старті другого тайму у команди Володимира Шаповалова. Вікторія свою заміну вже провела. Підлепенець виконує чергову подачу і буде кутовий для Металурга. Виконує всі кутові Металурга. У цьому матчі Семен Дяченко на наших екранах. Пішла передача на дальню стійку, а там нікого із металургівців немає. Продовжує загострювати нас Металург. Знову Підлепенець на своєму фланзі. Цього разу навіть кутового заробити не вдалося. Зіграно у нас 5 хвилин у другому таймі. Поки що навали як такої Металургу влаштувати не вдається на старті другої половини. Але є ще час. Більше 4000 глядачів на стадіоні «Славутич-Арена» сьогоднішній поєдинок зібрав. Зараз фол на собі отримує Максим Ганжа. Перший такий шанс у другому таймі для Вікторії. Нагода піти до чужого штрафного і захисникам команди. Розіграли м'яч футболісти з Миколаївки. Нелін іде на партнера, пішла скидка, Данюк. Ідея на Корохова. Ну і Корохов на одного Іллю Корнєва, який там вище всіх розташовується. Дяченко. Віддає Семен на протилежний фланг, але не точно була передача на Лихобабенка. Активно намагається вступати у відбір в центрі поля, але не вдається так от одразу зацементувати центр поля Металургу. Ну і змушує суперник помилитися Ігоря Левченка. Буде аут для гостей. Бачимо зараз, що розминається Євген Коньков на фланзі. Один із претендентів появи на поле у складі Металурга. Він та Роман Стефурак. Я думаю, обов'язково ми мінімум одного з них сьогодні побачимо. Коньков – це єдина альтернатива у нападі. Тарас Ковальчук нарешті вибиває м'яч. Фактично без м'яча сьогодні Ілля Корнєв. Кілька разів у першому таймі йому там вдалося зачепитися за м'яч, заробити штрафні в центрі поля. Але небезпечних моментів у Іллі сьогодні не було. Знову намагається пресингувати Ілля Корнєв, але вміло виходить із ситуації Богдан Суходуб. Тарас Ковальчук отримав ушкодження. У зв'язку із цим суперник м'яч вибив на аут, і Металурги вже повернули м'яч гостям, і контроль тепер вже у Вікторії. Поки що так одразу і не відчувається те, що Вікторія грає в меншості. Гра у нас тривала зараз кілька хвилин в центрі поля. Ігнатів, його пас на Підлепенця, але засильно. Не встигає до цього м'яча Євген Підлепенець.
Зараз вже і вболівальники гонять вперед свою команду. Сарапійна, Кузнєцова, Артур на Дениса Данюка. Данюк знову на Сарапія, але поки що не вдається. Лише на власній половині поля контролює м'яч Металург. І от лише зараз Корохов вмикає швидкість. Євген Корохов віддав на Ковальчука. Ігнатів на протилежний фланг. На Дяченка, той в центр. Хто із футболістів? Лихобабенко дістався до м'яча. Вдалося зберегти м'яч в межах майданчика. І що? Не було руки, показує арбітр. Цього разу вже Ростислав Дубіна зіграв на користь Вікторії, тому що суперечливе рішення, падав. Було видно, що зіграв рукою футболіст Миколаївка, але зважаючи на те, що вже є червона картка, я думаю, певна поблажка зараз для Вікторії. Потрібно забивати з гри Металургу. Корнєв пробиває, і рахунок у нашому матчі відкрито! Нарешті вдалося Металургу потішити публіку на стадіоні Славутич Арена. Ілля Корнєв, номер 9. Той футболіст, який провів перший домашній гол на цьому стадіоні в історії міського футбольного клубу Металург. Говорив я в першому таймі про те, що виділяючи сильні сторони Іллі Корнєва, те, що вміє поставити корпус, заробити на собі штрафний, ну і так само прекрасно грає на другому поверсі. І на 55-й хвилині ми в цьому переконалися. Головою забив Ілля Корнєв, 1-0. 1-0, але цієї переваги ще мало для того, щоб розраховувати на загальний успіх. Це лише перший матч 1/4 фіналу аматорського Кубка України. Ну і Ілля Корнєв поки що нестримний для Вікторії. Адже на передсезонному турнірі Кубку Придніпров'я Ілля Корнєв двічі відзначився у воротах команди з Миколаївки. Зараз шанс у гостей. Сміливо пішов в обіграш. Хотів на собі заробити фол, там у штрафній Влад Середа. Ну, а натомість гості сфолили самі. Дісталося тут Кузнєцову. Залишається лежати на газоні Артур Кузнєцов. І потрібна допомога лікаря. Покращився настрій запорізького глядача. Металург повів у рахунку 1-0. Але зарано заспокоюватися, навіть попри те, що Вікторія грає в меншості. Не забуває і про напад ця команда. Зараз пауза, яка, в принципі, потрібна обом командам. Більше 20 градусів сьогодні у Запоріжжі стане на цю хвилину. Ну і до того ж, це перший офіційний матч у цьому році. Команди ще, звісно, що не в оптимальних кондиціях. І особливо це буде видно на останніх 15, а то й 10 хвилинах, хто у яких фізичних кондиціях перебуває. Можливо, тоді Металургу вдасться дотиснути суперника і забити ще кілька голів. Поки що, зважаючи на сценарій матчу,
цього замало. А от для Металурга. Показує арбітр, що треба вводити м'яч у гру на половині поля Вікторії. Саме там м'яч перетнув лінію. Ну, саме Індіченко. Кидає аут на Тараса Ковальчука. Той в один дотик хотів на підлепенця зіграти. Не пройшов цей пас від Максима Ганджи, 10-го номера Вікторії. Сарапій, скидка на Корохова. Корохов віддає в центр на Ігнатєва, того пресингує Ганджа. Ігнатєв вийшов із ситуації, віддав на підлепенця, підлепенець вмикає п'яту швидкість. І фолить у цій ситуації Євген Підлепенець. Швиденько розіграли м'яч гості і тут же помилилися. Знову Підлепенець з м'ячем, але за сина. Прокинув собі м'яч Євген Підлепенець. Закликає Руслан Зарубін, воротар Вікторії, вище виходити захисникам своєї команди. Сарапій виграє верхову дуель. Дуже акробатичний футболіст Едуард Сарапій. Максим Ганджа. Схвалив на ньому Ігнатів. Ну і стандарт, і це шанс для Вікторії. Команда в меншості, і от якраз стандарти. За допомогою них можуть з'явитися проблеми у Металурга. Пішла подача, але лише на лінію штрафної. Тепер можуть привести собі контратаку. Гості Лихобабенко. Відпрацював тут прекрасно у підкаті Олександр Шимко. Данюк в центрі. Віддає на Дяченка. Всією командою перейшли на чужу половину поля Металурги. Дяченко виконує пас в центр, але там нікого з партнерів немає. У положенні поза грою перебував Андрій Кузьмін. Ігнатєв, там Підлепенець відкривався, не побачив його Ігнатєв, яка передача від Підлепенця на Корнєва. Знову Ігнатєв з м'ячем, хороший перевід на протилежний фланг, тут Корохов, м'яч зупиняє. Технічно розбирається із суперником, капітан команди. Дев'ять із 11 футболістів Металурга, які зараз перебувають на футбольному полі, є вихованцями місцевої школи футболу. Кузнєцов, один з таких, віддає свою діагональ на Дяченка. Точний пас. Лівий захисник Металурга вже у штрафному майданчику. Пас в центр. І потрібно буде виконати аут, але вже після заміни. Дякую.
Тим часом замість Сергія Ретушняка на поле вийде Тарас Михайлюк. Ну а медики там працюють над Сергієм Ретушняком. Зараз вже вкидати можна аут Металургу, Семен Дяченко. Точно на Іллю Корнєва. Він ж підіймає. Тарас Ковальчук обійшов двох. Віддав на Корнєва, але не точно. Не дістався м'яча Ілля Корнєв. Ігнатів. Данюк. Видає в центр на Артура Кузнєцова. Знову Кузнєцов на протилежний фланг на Корохова. Корохов м'яч втрачає, шанс для суперника, потрібно повертатися на свою половину поля. Тут Левченко підчищає огріхи одноклубників. Сарапій. Його передача на Підлипенця. Зараз Підлипенець та Лихобабенко флангами помінялися. І вже Євген на правому фланзі. Частенько застосовує таку рокировку Володимир Шаповалов із фланговими атакуючими півзахисниками Підлипенець Лихобабенко. І от зараз якраз той фланг правий, де виступає Підлипенець, саме з цієї позиції у нього зазвичай краще виходить із суперниками розправлятися. Підлаштовувати собі м'яч під ліво і пробивати в дальній кут. Не один такий гол. Ми вже бачили і в чемпіонаті, і на Кубку Придніпров'я. У фіналі Кубка Мера на цьому стадіоні у своєму стилі забив Підлипенець. Данюк на Дяченка. Сарапій з дальньої дистанції спробував пошукати щастя Едуард Сарапій. Для Едуарда це лише перший удар у цьому матчі, можливо, тому і взяв сміливість на себе. Зараз знову відпрацював Сарапій в центрі поля, а виграв верховий м'яч, вибив в аут. Головне, що не дав заволодіти м'ячем суперником. 68-ма хвилина. Більшу половину другого тайму вже команди зіграли. І знову тут розмова, і це знову, якщо не червона, то мінімум жовта картка. Влад Середа. Жовта картка з претензією на червону. Те, що він спочатку сказав Ковальчуку, потім штовхнув, ще нічого, але бити по ногам. Без м'яча. Це не спортивна поведінка. А м'яч втрачає в центрі поля Ігнатів. Шанс у Вікторії. Аж 4 футболісти на чужій половині поля. І встигає тут Корохов повернутися у свою зону. І вже Данюк м'яч підхопив. І дає на того ж таки Корохова. Левченко.
Кузнецов. Его дальний пас на Лихобабенко. Ледь не зберіг м'яч у межах поля Лихобабенка. Ще одна заміна у Миколаївки. Іван Борисенко на поле вийде. А замінив якраз Влада Середу. Він тримав жовту картку. Три заміни вже зробила Вікторія. Металург поки що без замін. Рахунок 1-0. Зараз буде штрафний для Металурга. Там Корнєв, черговий фол. І вже готовий Володимир Шаповалов зробити першу заміну. Євген Коньков вже на бровці. Дяченко пішов відкриватися Ілля Корнєв, але за м'яч зачепитися не вдалося. От і перша заміна у Металурга. Замість Іллі Корнєва а виходить Євген Коньков. Євген Коньков, так само як і Ілля Корнєв, забивали у матчі з Вікторією на Кубку Придніпров'я. Тоді Металург переміг 3-1. Дубль у Іллі Корнєва і ще один м'яч на рахунку Євгена Конькова. Сьогодні Ілля Корнєв забив. Тепер чекаємо голу і від Конькова. Одразу тут вступає в боротьбу Коньков, фолить. І буде штрафний для Вікторії. Навряд чи рахунок 1-0 в повній мірі задовольнить тренерський штаб Металурга, зважаючи на те, що весь тайм, навіть більше ніж 45 хвилин, команда Вікторія грає в меншості. Сарапій м'яч в центрі поля втрачає, але помилився при передачі Андрій Нелін. Спроба номер 2 від Вікторії. Максим Ганжа м'яч випускає. Дяченко на Лихобабенка. Той хотів п'ятою прокинути. Далі на Дяченка, але наступили там, схоже, що на ногу Лихобабенко. Шукає варіанти Семен Дяченко. Андрій Кузьмін закидає на Максиму Ганжу, але тут технічно зупиняє м'яч Дяченко. Нелін.
15 хвилин основного часу, плюс кілька хвилин компенсованого. Готує другу заміну Володимир Шаповалов. Зараз таке рішення арбітра. Ну і знову у нас пауза у матчі. Цього разу Руслан Зарубін. І з ним там Євген Коньков. У контакт вступив. Ну і всім своїм видом Руслан Зарубін показує, що наступив йому на ногу Євген Коньков. Заміна у Металурга. Замість Ігнатьєва виходить Андрій Гавриленко. Є ще у Металурга 15 хвилин для того, щоб збільшити свою перевагу. Рахунок 1-0. Абсолютно нічого не гарантує команді Володимира Шаповалова. Через тиждень гра на виїзді у Миколаївці, де Вікторія безумовно прагнутиме відіграти. Один м'яч. І Металургу потрібно користатися своїм шансом ще сьогодні у ці 15 хвилин, що лишаються. Втрачає м'яч Гавриленко. Борисенко не встигає. До м'яча забрав м'яч Левченко. Одразу на Корохова. Розганяє атаку капітан Металурга. Вдає в центр. Не вдається зачепитися за м'яч Євгену Конькову. Сарапій. Зіткнулися між собою Сарапій та Михайлюк. Порушення з боку Едуарда Сарапія. Андрій Нелін буде виконувати штрафний. Один з небагатьох шансів для Вікторії рахунок зрівняти. Стандарти, зважаючи на те, що команда грає в меншості, це завжди шанс. Андрій Кузьмін опинився у положенні поза грою. Дяченко чекає партнерів, які мають відкриватися у вільні зони. Навіть у більшості Металург все одно тотально перевагою не володіє. Сарапія тут обікрав у центрі поля. Олександр Яценко то був. Програє свою боротьбу і Корохов на фланзі. Фолить під Лепанець. Без сумніву порушення правил. І шанс черговий для Вікторії. Тепер вже ближче до воріт Левченка. Буде виконувати штрафний Андрій Нелін. Капітан команди. П'ятеро гравців готові замикати цю передачу. Також на підборанні Іван Борисенко залишається. Пішла передача на виході Левченко. Зіграв руками, там зіштовхнувся зі своїм же гравцем. Здається, Едуард Сарапій там чи то завадив, чи то допоміг своєму голкіперу. Ну і знову штрафний для Вікторії. Лежить на газоні Ігор Левченко. Тепер
тепер вже ушкодження у воротаря Металурга. Є у заявці на матч Іван Олійник, це якщо говорити про заміну. І знову у нас пауза за 10 хвилин до завершення матчу. Нормально із Левченком. Можливо, дихання забив Левченко, тримався за грудну клітку. Нелін, довга передача. Кузнєцов, м'яч вибиває, Гавриленко. Сарапіо вверху дуель програв, але правила не порушує. Знову у нас затримка у матчі. Цього разу на газоні лежить Іван Кирієнко. Поновилася гра. 81 хвилина. Невже Металург? А влаштує мінімальна перемога. Те, що не пропустили, це добре. Зважаючи на кубкову систему. Адже гол на виїзді фактично вважається за два. Але увесь тайм Металург грає в більшості, а суперник в меншості. І той єдиний гол, він не був результатом якоїсь навали. Стандарт. І прекрасна гра на другому поверсі Іллі Корнєва. Гол на 55-й хвилині. Єдиний провів Металург. Данюк. На Сарапія, той на Кузнєцова. На протилежний фланг тепер вже Сарапій під Липенця тут заграє на лівому фланзі. І саме від Євгена м'яч виходить за межі поля. Небезпечно зараз грав Максим Ганжа. І буде штрафний для Металурга. Високо підняв ногу під час підкату Максим Ганжа. Небезпечна гра. Кузнєцов, пас на Підлепенця. Вже наївся у сьогоднішньому матчі Євген Підлепенець, напрацював. Там на одному фланзі, на протилежному. 84-та хвилина розпочалася. 1-0. Мінімальна перемога Металурга. А зараз вже менше 10 хвилин лишається. І буде видно, в яких фізичних кондиціях перебувають команди, чи є сили для того, щоб провести кілька хороших атак. Гавриленко, пас на Підлепенця. Того є вільний простір. Підлепенець хотів прокинути опонента Тараса Михайлюка. І лише аут для Металурга. Данюк виконує навіс, але там господар ситуації Руслан Зарубін. Гаврилен.
Гавриленко тут на другому поверсі. Коньков. Обігралися з Гавриленком. Ковальчук. Прийшов пас на Лихобабенка. Там підключається Корохов. Віддає в центр Євген Корохов. І тут знову Лихобабенко міг м'яч відібрати. А тут вже дісталося, здається, що Артуру Кузнєцову. Упав він на спину. Високо вистрибнули обидва футболісти. Неприємний стик. Так, це Артур Кузнєцов та Іван Борисенко були. І тут вже фол на Артурові Кузнєцову. Сарапій. Данюк. Лише зараз пішла передача на чужу половину поля. Ковальчук заблокував його пас. Не вдається поєднати лінії півзахисту та нападу. Лихобабенко, Корохов і одразу назад. Сарапій запускає Лихобабенко. Хороша передача від Сарапія. Лихобабенко віддає в центр, але не дійшов цей м'яч до Євгена Конькова. 87-ма хвилина. Намагається Металург тиснути для того, щоб забити другий гол. Дяченко. Кузнєцов. Пас в центр на Підлепенця. Той в один дотик підключає Лихобабенка. Лихобабенко вривався вже у штрафний майданчик. І лише аут для Металурга. Заміна у команді Вікторія. В'ячеслав Акимов на поле вийде. А от питання лишається відкрите замість кого. Андрій Кузьмін, саме його, поміняв В'ячеслав Акимов, номер 22. Нападник змінив нападника. Дві хвилини основного часу плюс кілька компенсованого є у Вікторії для того, щоб спробувати принаймні рахунок зрівняти. І у Металурга, відповідно, щоб забити вдруге. Акимов тут виграє верховий м'яч. Ковальчук, пас на Підлепенця, той з останніх сил мчить. Підкат від суперника, чисто зіграно. Тут вже Данюк відчайдушно у підкаті відіграв. Левченко далеко на чужу половину поля. Гавриленко. Знову із Коньковим вони обігралися. Верховим м'ячем. Буде штрафний для Металурга. 89-та хвилина. Корохова тут підштовхував руками Іван Борисенко. Олександр Шилко. Жовту картку йому за
претензії на адресу Ростислава Дубіни. Ну і тепер якраз зараз по свистку Євген Порохов буде виконувати цей штрафний. Чимало футболістів Металурга. Пішла передача, пробив там Коньков. Навіть не Коньков, а Артур Кузнєцов, центральний захисник Металурга. Пробив після цієї подачі. Ну і тут, як завжди, у нас на полі футболіст Вікторії. Це Богдан Суходуб. У нього ушкодження. Усі сили, без сумніву, сьогодні віддали футболісти як однієї, так і іншої команди. Але варто визнати, що не таким уже і динамічним та результативним видався матч. Лише один забитий гол. І лишається 4 хвилини. Навіть попри те, що Металург грав у більшості увесь другий тайм. Лише одного разу вдалося засмутити гостей. Вибиває м'яч Руслан Зарубін. Під Лепенець на Ковальчука. Той підключає Корохова. Лихо Бабенко. Знову капітан із м'ячем. І буде кутовий. Буде кутовий для Металурга. Вже йде компенсований у нас час. Останні хвилини. Дяченко виконує кутовий. Пішла подача на ближню стійку. Там нікого із футболістів Металурга. І шанс у Вікторії організувати контратаку. Іван Борисенко мчить, підключає партнера. Акимов. Акимов м'яч втрачає там. Допомагав собі руками, але з м'ячем залишалися Металурги. Тому арбітр не дав свисток. Корохов тут подалі від гріха. В аут на трибуні стадіону Славутич Арена. А зараз могли поплатитися Металурги. Ковальчук розганяє одну з останніх атак у нашому матчі. Чекає підтримки, віддає в центр на Сарапія. Там вімкнув швидкість Семен Дяченко. Лівий захисник Металурга. У нього м'яч. Сарапій на протилежний фланг на Лихобабенка. Той виконує подачу. Хто вийде на м'яч? Немає адресата у цієї передачі. І все. Чи не все? Там навіть кутовий Металург виборює у цій ситуації. Ну, тепер вже точно один з останніх шансів у запорізької команди. Сім футболістів Металурга у чужій штрафній. Пішла подача. На підборанні не встигає Андрій Гавриленко зіграти. Ну і Тарас Ковальчук отак от просто в аут. Ідея володіння для Вікторії. Акимов. І Корохов знову в аут. Закликає зараз Артем Радіонов іти свою команду вперед.
дає арбітр ще дограти цю атаку. Чому б цим не скористатися? І все. На цьому звучить фінальний свисток. Завершується перший матч 1/4 фіналу аматорського Кубка України з футзалу. З футболу, даруйте, міський футбольний клуб «Металург» переміг команду «Вікторія» із Миколаївкою з рахунком 1-0. А єдиний гол на рахунку Іллі Корнєва. Матч-відповідь за тиждень у Миколаївці. Команди зіграють 18 квітня. На цьому все. Телеканал ZTA буде завершувати пряму трансляцію поєдинку. Для вас цей матч коментував Руслан Левицький. Почуємося на матчах за участю міської команди «Металург».